сміттєпереробному комплексу у Хмельницькому бути. У січні цього року влада міста підписала меморандум з Європейським банком реконструкції і розвитку. Згідно угоди про співпрацю, наше місто отримає в кредит 15 мільйонів євро на будівництво заводу з переробки сміття. Наразі експерти з Англії та Іспанії складають кошторис проекту. У Хмельницькому працювали 8 консультантів з Іспанії і з Англії, яких делегує Європейський банк реконструкції і розвитку. Вони вивчали, скажімо так, екологічні чинники, соціальні чинники, спілкувалися з мешканцями, вивчали наш спецкомунтранс, який буде позичальником і, по суті, розпорядником коштів, в тому числі і по гранту. Ну, фактично, все наразі рухається згідно графіку, згідно плану. Окрім того, Хмельницький отримає грант на 5 мільйонів євро. За ці кошти влада планує впорядкувати місцеве сміттєзвалище. За грантові кошти ми плануємо впорядкувати схили, забрати фільтрат і зробити рекультивацію сміттєзвалища згідно європейських норм. Тобто, по суті, це подарунок. Це безповоротні кошти, які не пов'язані ні з якими умовами. Міський голова додає, офіційне підтвердження про надання грантових коштів вже є. Його озвучили 4 липня у Лондоні під час форуму Green Cities. Це форум зелених міст, 42 міста брали участь в цьому форумі з різних країн Європи, в тому числі з України. Я представляв місто Хмельницький і українську делегацію. Зазначу, що в результаті переговорів ми отримали підтвердження про отримання грантових коштів в розмірі 5 мільйонів євро. Підписання ж кредитної угоди, зазначив мер, планується на осінь. Наталія Глевич, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини.